кадри відзняті ще у серпні. Тоді на чемпіонаті Європи з легкої атлетики Марина Бех у стрибках у довжину зайняла 2-е місце. Окрім срібної медалі на чемпіонаті Європи, у житті хмельницької легкоатлетки сталася ще одна світла подія. Практично одразу ж після європейського турніру Марина Бех вийшла заміж за плавця Михайла Романчука. Зараз Марина Бех насолоджується сімейним життям та готується до нових стартів. На цьому тижні в нас поки такий втягуючий період, підготовка організму до таких вже повноцінних навантажень. Ми тренуємося один раз в день, орієнтовно 2-2,5 години, а на наступному тижні вже починається такий повноцінний підготовчий базовий період. Аби у віце-чемпіонки Європи був стимул працювати ще краще, її відзначили у міській раді. Більше того, хмельницькі чиновники почали думати, як зробити так, аби перспективна стрибунка залишилася у місті. У нас положеннями про заохочення спортсменів, призерів, чемпіонів передбачена можливість позачергового виділення земельних ділянок, ну і Марина теж, власне, підпадає під ту категорію. Ми зараз будемо розглядати можливість її позачергового виділення земельної ділянки в місті Хмельницькому, аби вона дійсно тут залишилась і виступала за місто Хмельницький на найближчій Олімпіаді в Токіо. Такі спортсмени, як Марина Бех, каже міський голова, для Хмельницького справжня знахідка. Бо ж саме завдяки їх старанням про наше місто, як спортивне, знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Такі спортсмени популяризують здоровий спосіб життя, і такі спортсмени популяризують місто Хмельницький. Я особисто, власне, дивився стрибки Марини, і коли ти чуєш Марина Бех, Україна, місто Хмельницький, ну, це надзвичайно приємно, бо це чують в усьому світі. І я впевнений, що Марина Бех, Україна, місто Хмельницький обов'язково прозвучить на Олімпіаді в Токіо. Принаймні, ми всі цього дуже хочемо. Марина ж запевняє, аби про її рідне місто скрізь знали, докладатиме максимум зусиль. А щодо мерської відзнаки, зізнається, приємно. Бо ж відчуває, що її насправді цінують. Мені приємно. Тобто я знаю, що мене цінують, за мною спостерігають, і я насамперед потрібна своїй області. Тетяна Кукуріка, головні новини Хмельниччини.